Героям слава, вітаю в студії, вітаю шановних глядачів. Пане Юрію, росіяни наш майдан називають державним переворотом і навіть Януковича хотіли повернути. Чому, в принципі, це не могло спрацювати з українцями? Насамперед, майдан 13-го року це була реакція на владу Януковича 10-го року. Тобто своїми всіми діями, конституційним закладом, через Конституційний суд, всіма законами знищення всього українського в державі, воно спонукало українців на таку реакцію. І 13-й рік це були наслідки дій Януковича, починаючи від прем'єр-міністра, коли він зайшов в 7-му році, а потім ставши легітимним, ну зараз ми жартома кажемо про це, президентом в 13-му році ми відреагували так. Бо вся влада Януковича тягнула Україну в прірву Московщини. Московщини, в якій нам місця не було, як вільні нації. Там ми могли бути тільки рабами, що, власне, ми і довели, коли стали супротив цього всього, що відбувалося в Києві, ну і по всім обласним центрам, і не тільки. Натомість ми зараз бачимо, що функціонери часів Януковича й досі є у деяких владних кріслах. Хто не допрацював у цьому випадку? Ну, на жаль, ви знаєте, ми вчергове зіткнулися з тою проблемою, коли український народ в 13-му році піднявся і 14-му, але довести до кінця революції не зуміли. В силу певних обставин, в силу навіть тої війни, яку розпочали в 14-му році. Ми, проголосувавши на виборах так, як ми проголосували, на жаль, не змогли забезпечити справедливість в Україні, щоб були всі покарані. Але зараз це виправляється, і я бачу на сьогодні ті самі прояви колаборації, які відбуваються на звільнених і на окупованих територіях, жорстко караються. Це мало було зроблено в 2014 році. На жаль, тоді так не сталося. Ну, покроково ми будуємо молоду демократію. Я думаю, що це буде все виправлятися. І ми зараз, після нашої перемоги над Московщиною, я думаю, що ми доведемо до кінця логічний перебіг подій в історії України. Ми маємо всі, ну, якби, докластися зусиль до того, щоб побудувати ту Україну, за якому виходили в 4-му, в 13-му і 8 років, вже майже 9 років війни з цим окупантом. Ми маємо побудувати, ми зобов'язані в силу певних обставин, в силу пам'яті про тих людей, які віддали своє життя і зараз віддають життя і на фронтах, ми маємо це зробити. Пане Юрію, спостерігаючи взагалі за всіма, за всім, що відбувається в наших державах, як ви думаєте, чи можливе взагалі повторення масштабних протестів, на вашу думку? Ну, дивіться, зараз вся енергія суспільства, вона спрямована на єдине. І навіть політичні сили, вони об'єдналися в боротьбі з московським окупантом. От я, Вікторія, зараз знаходжуся в штабі благодійного фонду «Волонтери Поділля». Зараз тут молоді люди і не тільки. Ми формуємо черговий гуманітарний вантаж, який відправимо, як за графіком, п'ятницю на допомогу нашим військовим. Тобто зараз ми всі працюємо тільки на перемогу. Протести, ну, звичайно, я думаю, що і влада, ну, я так само є влада на сьогоднішній момент, має бути великі перестороги для того, щоб не повторити помилок 2014-2015 року. Всі мають бути, хто причетний до колаборації, хто причетний до олігархічного побудови держави, вони мають мати на увазі, що 15-го року і 14-го повторення не буде. Суспільство досить велику сплочує ціну за ту перемогу, за ті страждання і має розраховувати на те, що влада буде відповідною. Але все залежить так само, як черговий раз я наголошую, від кожного, хто бере виборчий бюлетень і формує цю владу. Оце от має бути наша політична свідомість,
І свідомий політичний вибір, коли я не наголошую і не закликаю голосувати за когось. Я закликаю голосувати свідомо і виважено, щоб нам було потім не так, як в 10-му, обрали гарного дядька, бо він гарно виглядає. А потім ми пожинаємо наслідки цього вибору до сьогоднішнього дня.